Прогноз погоди на середу, 4 жовтня. Схід сонця 6 година 54 хвилини, захід 18 година 27 хвилин. Місяць у рибах, 15-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – +1,1. В Миколаєві був зафіксований у 1947 році, а найвищий – +27,4 у 1966 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 4 жовтня 2017 року у Миколаєві та області увесь день утримується похмура погода, без опадів. Вітер південний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 767 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 56%. В Миколаєві нічна температура +7 градусів, а в день +16 градусів. На території області в Первомайську, Возесенську, Ніжноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується +6-+8 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +16-+17 градусів.